Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів четвертих класів. І сьогодні ми будемо вчитися розрізняти відмінки іменників з однаковими закінченнями. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо! На минулому уроці ми розглянули, що деякі питання в різних відмінків повторюються. Питання для іменників, що називають неістот, однакові в називному та знахідному відмінках. Давальний та місцевий відмінки мають майже однакові питання, за винятком прийменника в місцевому відмінку. Через це іменник у різних відмінках може мати однакову форму, тобто однакові закінчення. Ми вже з'ясували, що у випадках, коли в різних відмінках іменники мають однакові закінчення, для визначення відмінка треба користуватися не тільки допоміжними словами, а й підставляти обидва питання з пари. Але є ще кілька способів розрізняти іменники, відмінкові форми яких звучать схоже чи однаково. Розгляньмо їх. Орієнтуємося на значення та прийменник. Іменники в давальному відмінку здебільшого називають об'єкти, до яких спрямована дія. Тобто такі, яким ми умовно щось даємо. Іменники в місцевому відмінку зазвичай називають певне місце або розташування. Крім того, як ми вже вивчили на минулому уроці, іменники в місцевому відмінку завжди вживаються з прийменником, а в давальному – ніколи. Наприклад, Оля дала іграшку кому? Кошеняті. У реченні йдеться про дію дівчинки. Вона дала кошеняті іграшку. Слово «кошеняті» не вживається з прийменником. За всіма ознаками це форма знахідного відмінка. Розберім ще один приклад. На кому? На кошеняті був гарний бантик. У реченні йдеться про те, що бантик, суворо кажучи, розміщений на кошеняті. Крім того, іменник вжитий із прийменником «на». Отже, це форма місцевого відмінка. Наступний метод. Змінюємо іменник на інший. Іменники на позначення неістот чоловічого і середнього роду мають однакові закінчення в називному та знахідному відмінках. У такому випадку можна замінити іменник на подібний жіночого роду і проаналізувати його відмінкову форму. Розумію, без прикладу складно, то розгляньмо його. Таня знайшла що? Пенал у сумці. Уявім, що ви забули поставити друге питання з пари. Не бачите, що просто в реченні є промовисте допоміжне слово? І не можете визначити відмінок слова «пенал». То давайте тимчасово замінимо його на слово «тека». Таня знайшла що? Теку в сумці. І ми одразу бачимо, що закінчення іменника виглядає характерним для знахідного відмінка. А там уже й не забудемо поставити друге питання і визначити допоміжне слово. Таня знайшла кого що? Пенал у сумці. Ще один приклад. В сумці у Тані є що?
пенал. Та ж історія. Забули поставити обидва відмінкових питання. Не звернули увагу, що допоміжне слово вказує на відмінок. Не можемо визначити, це знахідний чи називний. Замінюємо слово. В сумці у Тані є що? Тека. Слово «тека» – це початкова форма іменника. Називний відмінок. А отже, і слово «пенал» у цьому реченні вжито також у називному відмінку. В сумці у Тані є хто що? Пенал. Ось і все на сьогодні, друзі. Сподіваюся, вам було весело і цікаво. Обов'язково потренуйтеся розрізняти відмінки іменників у спірних випадках, спираючись на матеріали, які ми сьогодні вивчили. А я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!